На Дніпропетровщині вперше пройде ярмарок добросусідства. Унікальний форум, на якому громади регіону представлять власні проекти, що реалізували за 2017 рік. Організатори їх розподілили на 5 напрямків – це сфери освіти, цивільного захисту, охорони здоров'я, соціального захисту та надання адміністративних послуг населенню. Для участі у форумі громади заявили вже більше 50 різноманітних проєктів. Які ж саме та як, де і коли пройде ярмарок – з'ясуємо прямо під час ефіру. Сьогодні у нас директор Дніпропетровського центру розвитку місцевого самоврядування Олена Тертишна. Доброго вечора, наші гості. Добрий вечір. Тож, якщо я правильно зрозуміла, ці проекти вже реалізовані. Так, ці проекти вже реалізовані. Що це тоді буде за форум, ярмарок, що це за захід, для чого реалізовані проекти на них представляти? Це унікальний захід, який реалізується на Дніпропетровщині, і він відбувається вперше в Україні. Адже об'єднані територіальні громади, які створилися у 2015-2016 році, вже пропрацювали 2 роки, 1 рік, і вже змогли реалізувати ті проекти, які стали проривними з точки зору розвитку їх територій. На Дніпропетровщині ми розробили стратегію децентралізації, яка охоплює 12 секторальних напрямів. Це прямі зобов'язання об'єднаних територіальних громад щодо організації освіти, щодо організації охорони здоров'я первинної ланки, щодо житлово-комунального господарства, цивільного захисту, соціального захисту, розвитку культури. 12 сфер охоплюють всі первинні потреби людини, яка проживає в селі, в селищі чи в місті. І підводячи підсумок реалізації цієї стратегії, на форум «Ярмарок добросусідства» ми винесли 5 сфер, які ви назвали, і за ними подано на сьогодні 57 проєктів. Найбільше проєктів подано в сфері освіти – 30 проєктів – це робота опорних шкіл, організація закладів дошкільної освіти, робота шкіл за тематичними напрямками, ну, наприклад, Царичанка, STEM освіти, Солонянська об'єднана територіальна громада, освітньо-культурно-спортивний простір, і цю тему реалізує опорна школа. І тому на ярмарку ми прагнемо насамперед розглянути ці проекти, презентувати кращі практики об'єднаних територіальних громад і обрати в кожному напрямку 3 переможця. І всього ярмарок закінчиться номінацією 15 кращих проєктів, які реалізовані об'єднаними територіальними громадами, і вони вже в житті громади є певним об'єктом. Так. Чи це центр надання адміністративних послуг, чи це центр безпеки, як, наприклад, під час ярмарку буде відкриватися центр безпеки в Слобожанській об'єднаній територіальній громаді на Старостинському Степнянському окрузі. Що дасть результати цього ярмарку? Ну, насамперед, для нових об'єднаних громад, які утворені будуть ось уже в неділю, 29 жовтня, в 19 об'єднаних громадах пройдуть перші вибори. І на Дніпропетровщині вже буде 56 об'єднаних територіальних громад. То для новостворених громад ці кращі практики стануть зразками. Зразками, як треба розвивати ті сфери, які є найголовнішими для людини. Тобто обрати краще, щоб потім показувати як приклади іншим у нашому регіоні, можливо, за межами. Щоб були стандарти розвитку кожної окремо галузі і кожного окремо об'єкту, який в цій галузі є вже як основним об'єктом для забезпечення надання тих чи інших послуг. Так. Хочу ще звернути увагу, що до нас на форум приїжджають польські експерти. Це буде ще важливо. Вони обиратимуть це? Вони прийматимуть участь, вони будуть як журі, і вони будуть відбирати ці проекти не лише з точки зору того, як гарно презентують громади той чи інший проект, а ще й з точки зору міжнародного стандарту, бо Польща вже пройшла цей шлях децентралізації. На сьогодні вони вже на більш вищому етапі надання послуг своєму населенню. І, крім цього, польські експерти поділяться досвідом, а як у них працюють заклади освіти, цивільного захисту, надання адміністративних послуг тощо. І саме головне, номіновані практики об'єднаних територіальних громад будуть нагороджені поїздкою за кордон. Тільки хотіла спитати, що їм за це буде, якщо вони переможуть? Вони будуть нагороджені поїздкою, навчальною поїздкою за кордон з тим, щоб уже більш детально вивчити європейську практику
практику надання послуг в освіті, охороні здоров'я, безпеці, адміністративних послуг і соціальному захисту населення. Я вважаю, що це дуже добра нагорода і гарна, тому що вчитися і реалізувати свої практики на прикладі кращих європейських зразків – це дуже добре. І ярмарок вже ж називається – ярмарок добросусідства. Так, так. Я як добрий сусід показую, що можу сам. До речі, до нас завітають голови об'єднаних громад ще 4 областей – Донецької, Вінницької, Сумської, Полтавської області. Вони теж будуть брати участь в оцінюванні проєктів, реалізованих громадами Дніпропетровщини, але разом з тим вони і вивчатимуть наш досвід. Бо, знову ж таки, це ярмарок добросусідства. Ми добрі сусіди. А це вперше таке проходить? Чи вже? Це вперше ми реалізуємо такий форум і хочемо зробити його щорічним. Тим більше, що наша секторальна стратегія децентралізації має 12 напрямів. І ми розглядаємо перші 5. Наступний форум буде вже торкатися інших тем, тем житлово-комунального господарства, просторового розвитку, розвитку культури, спорту в об'єднаних територіальних громадах. Теж не менш важливі напрями діяльності і забезпечення потреб жителів. Тому цей захід буде вже постійним. І ми будемо під час цього заходу розвивати його інструменти. Можливо, наступний форум «Ярмарок добросусідства» буде ще й інвестиційним, бо ми дуже хочемо, щоб ті практики, які демонструватимуть об'єднані громади, шукали свого інвестиційного партнера. Бо кожен реалізований проєкт, він же ж не завершується лише будівництвом і запуском того чи іншого об'єкту. І він буде розвиватися в житті об'єднаної громади. І розвивати його все-таки краще з гарним сусідом. З гарним партнером. А чому це саме Польща? Тому що є, ну, вже якийсь досвід є, там місцями він успішний. А чому це, наприклад, не Західна Європа? Я думаю, що ми з нашими громадами доїдемо і до Західної Європи. Польща – це наші партнери, які з нами працювали ще у 2015 році під час створення перших об'єднаних територіальних громад. І саме ці польські експерти підтримували діяльність перших 15 об'єднаних територіальних громад, і ми їх запросили як добрих сусідів. Це теж немаловажно. Вам ще потрібні учасники, ви можете запросити зараз. Чи вже все вирішено? Ми запрошуємо об'єднані територіальні громади нашої області на участь у ярмарку добросусідства, і завтра будуть усі 34 об'єднані територіальні громади. Якщо до нас в Центр розвитку місцевого самоврядування, що розташований на Європейській 10А, Європу будуємо з Європейської, приїдуть і новостворені об'єднані територіальні громади, вони стануть активними і бажаними учасниками нашого форуму. Там є якісь умови, вони можуть там ознайомитися, як представляти себе на конкурсі. Звичайно, ми друкуємо каталог цих ярмарок, ми робимо заявки на нашому сайті, де можна навіть провести голосування за кожен проєкт. Тому цю роботу ми будемо робити не як одноденно, а ми її будемо просувати протягом усього наступного року. Ми хочемо, щоб ми стали добрими сусідами один одного. Ну, вже місцями є. Приходьте просувати до нас переможців, можливо, розкажете про цікаві проекти. Добре, це дуже гарно. Наступного разу в студії. Дякую за візит вам. Дякую вам. А я ще раз дякую нашій гості Олена Тертишна, директор Дніпропетровського центру розвитку місцевого самоврядування.